Мене звати Міщенко Олена Йосипівна. Мені 62 роки. Ще з малку так життя не задалося. То батько прийшов з війни, каліка. Чорнобильська аварія. Чоловіка півперший забрали. Чоловік помер. Дали мені вдову, посвідчення вдови ліквідатора. Троє дітей. Зараз вже восьмеро внуків у мене. У 46 років інсульт побив. Я не ходила. Діти і корову продали, щоб не на ноги. Де я 14 років капаюся. 24 лютого ми були у хаті. Потім там ще у родички моєї хата згоріла. Так вони прибігли до нас. Багато так хатів побило. Самольоти літали, танки. І з цієї сторони наші танки йшли, а з той – рашистські танки. А тоді 6 числа розбили будинок. Ми потім побігли до моєї дочки, там ще далі. У неї підвал був, і ми там місяць у підвалі переховувалися. Без світла, без зв'язку, без газу. А так на дворі кирпичики, щось їсти варили. Багато людей було, бо в неї такий великий погреб. Там і кума із дівчинкою, з Катєю прийшла, вона там була. Моя дочка, четверо дітей їхні, Яноча, Вася, ще мій менший там син, і ще сусідки дві. І ми там усі свічки палили у погребі. Там холодно, сирость така була, але мусили сидіти. Бо тут таке бахкало, таке бахкало, таке зривалося, що не можна було із погреба вийти. Прилетіла саме в цю кімнату. Це була сама більша кімната. Вон шкафа, диван, ковйор. Тут сервант був, тут стіл був, ікони. Тут шкафа була, телевізор був. Троє людей у кухні вечеряли. А потім воно сюди як бабахнуло. І вони зразу вилетіли із хати у двір. Три чоловіки вилізли поранені, а четвертий молодий хлопець убитий. Ось тут ми його закопали. Отут. Місяць лежав тут, поки його, може, більше. Він був не з Королівки, і ми не могли його швидко поховати, бо батьки його з Гронщини не могли забрати, бо до нас сюди не було дороги батькам. І головне, що старі бабки оці, що по 190 год живі, а молодіж багато погинуло. Страх дуже великий був, страх. Діти заїкалися. У мене у дочки чотири діток малесеньких там у погребі. Вона вже їх спасала в погребі. Ті малесенькі кричали: «Бабу-бах, бабу-бах». Де я вже так, Надя одна на руки, друга на руки. Ми вже їх вдома, вони вже трошки підросли, 3 роки, ми вже їх не колихали. Но потім нам заставило це все, оці всі бомби, заставили нас знов їх колихати. Ми на руках їх заколихували. Мучились ті діти. Тоді матраси занесли туди, щоб вони якось їх положити. Мій менший був у теробороні, Вітя. Так вони у кукурузу, конець села пройшли, ходили по всіх вулицях кожен вечір. Каже, я так у кукурузу трошки, а там танк російський. Я кажу, бігом тихенько, задом. Отам з тієї сторони. Танк був російський. А Вася теж у мене, він зразу попав в Міністерство надзвичайних ситуацій. У Харкові працював, зразу його на пожарну машину таку посадили в Харкові, бо в нього права були. Тушили дома, людей спасали, трупи виносили. А потім Біла церква, там знайшли бомби. Так він там же ж із хлопцями своїми. Два його товариші підорвалися, а він якось і спасся. А тоді дали мішки чорні. Він ходив, в один мішок собирав руки, ноги одного, другого товариша. А потім ще в Київському морі бомби знайшли, так там їх прямо надівали. Акваланги там прямо в морі їх і зривали, їх не можна було витягнути, вони такі були здоров'яні. Так він 2 роки стільки на тих бомбах намучився, а потім трохи на психіку дало, він вночі не спить і зараз. Довго на ноги він не міг ходити, скільки я його теж, то чоловіка лічила, бідна, тепер сина лічу.
невістка Маринка, її брат рідний, тут там у Донецьку, ще з 14-го року на війні. Ну, це такий був страх, що не передати. Самоліт скидав, і воно так, хати нема, хати нема. І так лишились ми без хати. Дуже благодарна я всім, хто помог отримати мені дом. Передаю вам український сувенірчик, подарок, подарунок. Желаю вам і крепкого здоров'я, щастя, всього самого лучшого вам желаю. Приїжджайте в гості після війни. Большое спасибо, я буду за вас молитися. Лелеки в дорозі, під крилами море, чи знаєте, рідні, яке у нас горе? Замість підсніжників крові сльоза, чи знаєте, в небі іде в нас війна? Чи знаєте ж, в небі іде в нас війна?